Ні. Знімає. А знімати тебе? Давай. Все, без питань. Вован каже, що з цих трьох пішок він зробить три ферзі. Знімаєш? Да. Хлопці, привіт. Я вже трошки вгашений, но у колеги дві лоді, а в мене один ферзь. Угу. Якщо по пішкам рахувати, то я маю преимущество, но по фігурам преимущество має колега. На 30 голи йому був повний піздець. Ну нічого ж ти партію цю приду. Да, одну партію. Іменно цю. Да, це, просто догріє. Я соглашаюсь, що я просто провтикав і він не поставив мат. Так, було. І то все горівка. Це вона все сука. Да. Ошибки свої я признаю. Но, без базара. Що я почав знімати? Бо ти кажеш, що з трьох пішок зробиш три ферзі. Ну, мало водки просто. Було більше водки, ти би зробив три ферзі. Дайте мені трошки ще дозу більше, і з трьох пішок я зроблю три ферзі. Понятно. Всім привіт! Ладно, щоб я тут у грибі не вистяв себе.